В мене є питання до Служби безпеки України, чому в них нема питання проходили до нього. Вже. А задав запитання я, підняв руку і попросив дати слово, щоб просто зупинити цю кремлівську маячню і пропаганду. І якщо, люди добрі, ви оберете в наступний парламент от всі ті за життя опоблоки, оті всі платформи, отих всіх московських прихвостнів, ви будете 5 років слухати поширення руського міра вже через стіни українського парламенту. Тому ні в якому випадку таких не можна допускати. Зупиніть цю кремлівську маячню.